Нобелівський тиждень минув, а це значить, що пора реалізовувати 14 мільярдів 654 тисячі 357 моїх наступних ідей для відео. І пропоную перевірити, який час на нашому явному годиннику, і починати. У багатьох місцях, де я говорю про ботаніку, а це майже всі місця на цій планеті, мене часто запитують, а чи можна відкрити новий для науки вид? Після цього, як правило, починається півторагодинна лекція про найцікавіші відкриття нових видів рослин минулого року, але справді більшість з них походять із Південно-Східної Азії чи тропіків Нового світу. Європа, яку добряче стоптав чобіт багатьох поколінь видатних ботаніків, розкрила більшість своїх таємниць. Але далеко не всі. Спокійніше, Ріку, бо мені страшно. Сьогоднішня розповідь буде про новий для науки вид з рідною нам назвою лобода українська – Хеноподіум українікум, який був описаний у кінці серпня цього року. У 1988 році сталося багато знаменних для науки подій. По-перше, 30 листопада цього року народився я, а по-друге, саме у цьому році вперше звернули увагу на рослини, які згодом опишуть під назвою Хеноподіум українікум. Вперше на них звернув увагу нинішній директор Інституту ботаніки, відомий систематик, ботанік, науковець Сергій Леонідович Мосякін. Спеціальні польові та молекулярні дослідження, а також вивчення хромосомного набору, які проводила також наукова команда Богуміла Мандака з Чеського сільськогосподарського університету у Празі, підтвердили, що це новий для науки вид, споріднений з лободою шведською та фіголистою. Голотип виду був зібраний у місті Київ, Шевченківському районі, на вулиці Баговутівській, на тінистих пагорбах, порослих рудеральною рослинністю. Всі відомі нині зразки були розшукані на території України. Три місця знаходження в столиці, є локалітети у Васильківському районі та в місті Острог Рівненської області. Але попередні дані вказують на те, що вид має зростати в Центральній та Західній Європі, на що вказує аналіз доступних в мережі фотографій. Автори вказують на те, що ця рослина з видовим епітетом українська може виявитись навіть зайдою, адже на це вказує особливість її поширення та оселища, в яких вона знайдена. Подібність до лободи фіголистої, пізнє цвітіння та плодоношення, форма листка можуть навіть вказувати на те, що нововідкрита рослина може мати спорідненість з популяціями лобод з Південної та Південно-Східної Азії. Але це поки що лише робоча гіпотеза. Хеноподіум українікум – це видатний прокрастинатор. Цвітіння вона відкладає на потім аж до вересня-жовтня, а плодоношення – аж до середини листопада. Потягнула б ця лобода ще трохи, і можна б на неї було вішати ялинкові прикраси. Я знаю, ти не Санта, але для мене ти Санта. Очевидно, саме така проволока вберігає лободу українську від схрещування зі спорідненими видами та від зборів її ботаніками. Адже в той час, коли хеноподіум українікум цвіте та пахне, більшість рослин уже відправили польових ботаніків на каторгу камеральної обробки матеріалів. Перші знахідки виду були зроблені поблизу населеного пункту Гребінки на Київщині, неподалік Одеської траси та зернового елеватора. Таке місце знаходження натякало на те, що це якийсь новий занесений в Україну вид. І Сергій Мосякін довгий час намагався поставити цю лободу на місце, тобто з'ясувати, якому ж виду вона належить. Спочатку виникла версія, що це особливий різновид лободи міссурійської. Але цей вид у багатьох ботаніків викликає хтонічний жах, адже, скоріш за все, європейські ботаніки та північноамериканські розуміють під цією назвою зовсім різні рослини. Світ більше не може такого терпіти. Були й інші версії, але молекулярні дані та дослідження хромосомного набору разом з морфологічними деталями будови підтвердили, що це новий для науки вид. Але розгадка таємниць його поширення та походження ще попереду. Тому, прогулюючись осінніми вулицями, дивіться не лише на красу місцевих краєвидів чи на новинну стрічку довкола ботаніки, а й на лободи під своїми ногами. Думаю про тебе, за тобою тужу, і це для мене найжаданіша дружба. Якщо тобі сподобалась наша новина про новий для науки вид, описаний з території України та навіть з території Києва, не забудь вказати про це в коментарях. Не забудь про полекс або великий палець на латині, про поширення цього відео до найближчого зведення флори України. Зустрінемось зовсім скоро. Дякую за перегляд. Я тебе визнаю усіма пелюстками, хоч по контролю.
контуру ночі пройду, і мене не стане. Забуваю про все і вся, тамую подих, щоб відчути погляд від